Вітаю! Мене звати Ірина Сергіївна Похоленко, я кандидат юридичних наук, доцент кафедри господарського, повітряного та космічного права Національного авіаційного університету. Сьогодні ми поговоримо про правове регулювання космічної діяльності. Зосередимо нашу розмову на таких питаннях. Перше – встановлення та розвиток космічної діяльності. Друге – засади космічної діяльності. Третє – нормативно-правове регулювання космічної діяльності. Четверте – основні права та обов'язки держав під час дослідження та використання космічного простору. Та п'яте питання – демілітаризація космічного простору. 12 квітня в усьому світі відзначається Міжнародний день польоту людини в космос. У пострадянських країнах ця дата багато років відзначалася як День космонавтики. Пам'ятна дата була встановлена ООН у 2011 році, щоб відзначити важливе історичне досягнення людства. 59 років тому радянський космонавт Юрій Гагарін здійснив перший в історії людства космічний політ. Його космічний корабель «Восток» здійснив повноцінний орбітальний обліт Землі за 108 хвилин. Крім цього, 12 квітня 1981 року стартувала перша пілотована місія в рамках американської програми «Шаттл». Ця програма на десятиліття вперед визначила вигляд і напрям розвитку американської космічної програми. В сучасній Україні 12 квітня відзначається як День працівників ракетно-космічної галузі. Свято було встановлене у 1997 році указом тодішнього президента країни Леоніда Кучми, щоб відзначити заслуги українських інженерів, вчених і промисловців, причетних до підкорення космосу. Згадаємо декілька цікавих фактів. То чим астронавт відрізняється від космонавта? Це синоніми. Термін «космонавт» вживають в російськомовних країнах, астронавт – в англомовних. Поділ з'явився під час космічної гонки 1957-1975 років. Космонавтами називали тих, хто летить від соціалістичного блоку, астронавтами – від західного. Сьогодні астронавтами прийнято називати тих, хто бере участь в космічних польотах з боку західних країн – США, Канади, країн Західної Центральної Європи, космонавтами тих, хто летить від країн колишньої СРСР. Чому більше не літали на Місяць? Перший і поки єдиний раз людина висадилася на Місяці в 1969 році. Це сталося в рамках американської місії «Аполлон». Перший крок зробив астронавт Ніл Армстронг. Після створювалися різні проекти, в тому числі створення великої орбітальної станції на базі Місяці і пілотовані польоти, але все впиралося в величезну вартість. Програма «Аполлон» в 1969 році обійшлася в суму близько 25 мільярдів доларів. В сучасних цінах це вже близько 175 мільярдів доларів. Як працює МКС? Міжнародна космічна станція – це пілотована станція, яка знаходиться на орбіті Землі. МКС складається з двох модулів – російського, ним керує Центр управління космічними польотами в Королеві, і американського управляється з Центру управління польотами в Х'юстоні. Центри співпрацюють і обмінюються інформацією. Повний оберт навколо Землі станція здійснює за 90 хвилин, тобто заходи і світанки можна спостерігати кожні 45 хвилин. То що таке космічна діяльність? Відповідно до закону України про космічну діяльність, космічна діяльність – це наукові космічні дослідження, використання космічного простору, розроблення, виробництво, ремонт та технічне обслуговування, випробовування, експлуатація, управління об'єктами космічної діяльності, у тому числі їх агрегатами та складовими частинами, забезпечення запуску, запуск та повернення космічних апаратів, їх складових частин з космічного простору на Землю. Цей закон також містить визначення об'єктів та суб'єктів космічної діяльності. Об'єкти космічної діяльності, космічна техніка – це матеріальні предмети штучного походження, що проєктуються, виготовляються та експлуатуються як у космічному просторі, космічний сегмент, космічна інфраструктура, так і на поверхні Землі, наземний сегмент, наземна інфраструктура, з метою дослідження та використання космічного простору. Суб'єкти космічної діяльності – це підприємства, установи та організації будь-якої форми власності та організаційно-правової форми, в тому числі міжнародні та іноземні, які здійснюють космічну діяльність. Стаття 4 Закону України про космічну діяльність визначає основні засади космічної діяльності в Україні. Так, ними є державна підтримка комерціалізації космічної діяльності та залучення інвестицій в космічну галузь України.
Відкриття космосу для громадян та юридичних осіб та можливістю вільно досліджувати та використовувати космос, включаючи використання космічного простору та ресурсів, що містяться в ньому, з обмеженнями лише коли це необхідно для забезпечення дотримання інтересів національної безпеки держави Україна, а також дозволу та нагляду за неурядовими космічними заходами, щоб переконатися, що такі дії здійснюються відповідно до міжнародних зобов'язань України у космосі. Еволюційність розвитку і послідовність реформування державної політики у галузі дослідження та використання космічного простору, ефективне використання науково-технічного потенціалу України, можливості, які надає космічна діяльність в інтересах національної економіки, науки, безпеки, держави в комерційних цілях. Сприяння міжнародному співробітництву, збереження та розвиток існуючих міжнародних зв'язків у космічній галузі з урахуванням національних інтересів. Говорячи про нормативно-правове регулювання космічної діяльності, слід звернути увагу на договір про принципи діяльності держав з досліджень та використання космічного простору, включаючи Місяць та інші небесні тіла, договір про космос 1967 року, угода про рятування космонавтів, повернення космонавтів і повернення об'єктів, запущених в космічний простір, угода про рятування 1968 року. Конвенція про міжнародну відповідальність за шкоду, завдану космічними об'єктами, Конвенція про відповідальність 1972 року, Конвенція про реєстрацію об'єктів, що запускаються в космічний простір, Конвенція про реєстрацію 1975 року, Угода про діяльність держав на Місяці та інших небесних тілах, Угода про Місяць 1979 року. А також Закон України про космічну діяльність від 15 листопада 1996 року, Закон України про державну підтримку космічної діяльності від 16 березня 2000 року, Постанову Кабінету міністрів України про затвердження положення про Державне космічне агентство України від 14 травня 2015 року номер 281, розпорядження Кабінету міністрів України про схвалення концепції загальнодержавної цільової науково-технічної космічної програми України на 2018-2022 роки від 5 вересня 2018 року. Рекомендую працювати ці акти. Основні права та обов'язки держав під час дослідження та використання космічного простору. Договір про космос закріплює такі права держав під час здійснення космічної діяльності. Здійснювати дослідження та використання космічного простору та небесних тіл без будь-якої дискримінації на основі рівності при вільному доступі в усі райони небесних тіл. Вільно провадити в космічному просторі та на небесних тілах наукові дослідження, використовувати будь-яке обладнання або засоби та військовий персонал для наукових досліджень небесних тіл або будь-яких інших мирних цілей. Зберігати юрисдикцію та контроль над запущеними космічними об'єктами та їх екіпажем, а також право власності щодо космічних об'єктів незалежно від їх місцезнаходження. Право відвідувати на основі обміну та після завчасного сповіщення усі станції, установки та космічні кораблі на небесних тілах тощо. Договір про космос встановлює також обов'язки держав під час космічної діяльності. Ними, зокрема, є сприяти міжнародному співробітництву в наукових дослідженнях космічного простору, провадити дослідження та використання космічного простору відповідно до міжнародного права, включаючи статуту ООН в інтересах підтримки міжнародного миру та безпеки і розвитку міжнародного співробітництва та взаєморозуміння, надавати космонавтам інших держав усю необхідну допомогу на випадок аварії, лиха або вимушеної посадки поза межами території запускаючої держави для повернення їх цій державі. Негайно інформувати інші держави чи Генерального секретаря ООН про встановлені космічні явища, які б могли становити небезпеку для життя або здоров'я космонавтів тощо. Демілітаризація космічного простору. З самого початку космічної діяльності було зрозуміло, що використання космосу з воєнною метою являє собою ні з чим не зрівняну небезпеку. Тому вже 14 листопада 1957 року резолюцію 1148 ООН заклала укласти міжнародну конвенцію з роззброєння і водночас створити систему міжнародного контролю, покликану забезпечити запуск об'єктів у космічний простор суто в мирних цілях.
Це стало стимулом для активного формування світової юридичної думки щодо заборони використання космічного простору з воєнною метою, а також виведення у космос і розміщення у ньому військової космічної техніки, і таким чином сприяло створенню умов для встановлення засад правового регулювання використання космічного простору виключно в мирних цілях. Підсумовуючи викладене, можна прийти до висновку, що правове регулювання космічної діяльності тісно пов'язане із застосуванням новітніх космічних технологій, що забезпечують здійснення дослідницьких цілей у космічному просторі та їх використання виключно в земних прикладних цілях. Також масштаби космічної діяльності, її надзвичайно висока вартість, значні ризики при використанні ракет-носіїв як засобів запуску космічних об'єктів підвищують роль і значення держави в організації здійснення діяльності з дослідження та використання космічного простору. Держава несе міжнародну відповідальність за усю національну діяльність, пов'язану з дослідженням та використанням космічного простору, включаючи місяць та інші небесні тіла. Причому незалежно від того, державні чи недержавні юридичні особи проводять цю діяльність. На цьому в мене все. З вами була Ірина Сергіївна Похаленко. До наступних зустрічей!